Відмінні таке, що треба їсти дітям кашу. Ну, а я піду на ферму. Будеш ти доярка. Перепутала на фірму. Буду секретарка. Я ходею їду стати. Тобі достоять трішки. Каже тато, ця робота непроста, не смішки. Стану я крутим діджеєм, буду музику крутить. Наміксую нові теми, на том заведу усіх умить. Скоро з вами самі діти, відома ми зірками. І у цей святковий час заспіваємо для вас. Круто, дуже круто.